вітаю у прямому ефірі телеканалу ТВ. Сьогодні про головне говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 14 травня, середи. І для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. ЦВК перевірить, чи законно Лесю Оробець знімають з виборів. Сергій Лавров не виключає приєднання Сходу України до Росії. Мін'юст оцінив збитки України від втрати Криму у понад 1 трильйон гривень. Партія регіонів вимагає від влади припинити антитерористичну операцію. Держдеп США оприлюднив супутникові фото російських військ біля українського кордону. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну, а я почну з інформації з Краматорську. Там бойовики викрали главу окружкому та заблокували роботу офісу комісії. Як повідомляє сайт новини Донбасу, бойовики в масках і зі зброєю увійшли до приміщення комісії, перервавши засідання, почали виносити оргтехніку і документи. Також бойовики взяли заручники голову комісії. Голову комісії було обрано за квотою кандидата в президенти Василя Куйбіди. Ну і ще одна інформація з Луганську. Там четверо озброєних людей у масках та камуфляжному одязі викрали директора середньої школи номер 42 Олександру Шевченко. Як повідомляє Уніан, до жінки застосовували насильство, під загрозою застосування зброї вивели з будівлі, посадили в автомобілі, повезли в невідомому напрямку. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Вживаються заходи щодо встановлення місцезнаходження потерпілої. Поки що з неї є лише телефонний зв'язок. Про події на сході України, в Донецькій і в Луганській області, а також про круглий стіл зі стабілізації ситуації, який відбувся сьогодні у Києві, говоритимемо з гостями нашої телепрограми. Це Сергій Лабазюк, народний депутат, група «Суверенна Європейська Україна», Зорян Шкіряк, політик, громадський діяч, кандидат чи вже екс-кандидат в президенти України. Зараз з'ясуємо. Степан Курпіль, народний депутат, фракція ВО «Батьківщина», Олег Панькевич, заступник голови фракції ВО «Свобода» у Верховній Раді, Юрій Мірошниченко, нардеп позафракційний, трошки запізнюється, чекаємо з хвилини на хвилину, і Віктор Кривенко, економіст, керівник національного проекту «Індустріальні парки», член дискусійного клубу «Коло». Друзі, вітаю вас, дякую, що всі прийшли до нас. Відразу запрошую до слова Сергія Лабазюка і Олега Панькевича. Поки ви йдете, давайте подивимося одне відео. Антоніна Антонова, мешканка міста Слов'янськ, розповідає про те, як мешканці такої нинішньої столиці Донбасу, терористичної столиці Донбасу, ставляться до тих людей, які фактично захопили в полон їхнє місто. Будь ласка, відео. Знаєте, у нас просто нету другого вибору. Я не хотіла самостоятельності, я хочу єдину Україну, я хочу спокійствия, міра, тому що у мене маленькі внуки, у мене ще багато дітей, багато родственників тут. І в Росії у мене багато родственників. Ну, я прошу, не знаю, то правительство, которое у нас в Украине, оно собирает всех руководителей, которые понимают эту обстановку, всех научных работников, которые понимают эту обстановку. Договоритесь, пожалуйста, пожалуйста, договоритесь о мире, о согласии. Ну, нельзя так разделиться, нельзя так. Мы не хотим войны, не хотим. Пожалуйста, сделайте нам мир. Ну, ось так, сьогодні в Києві намагалися зробити мир не лише для мешканців Слов'янська, але й мешканців всієї України. Пане Сергію, ви були присутні на цьому круглому столі. Які головні висновки ви для себе зробили після його проведення? Чи він був потрібен і чи мають бути конкретні наслідки для мешканців Сходу України після цього столу? Знаєте, однозначно круглі столи потрібні для того, щоб вирішити проблему, але, на жаль, ми сьогодні багато втратили часу. Ці круглі столи потрібно було почати проводити ще місяць-півтора тому, і точно, що сьогодні він повинен був проведений бути не на території Києва, а все ж таки в Донецьку, в Луганську, де сьогодні епіцентр проблем. І, як ми чули з вами, крик душі цієї людини – це сьогодні крик таких 95% людей на території Сходу, які чекають конкретних дій від сьогоднішньої влади. Ми, на превеликий жаль, окрім того, що збираємося і постудзвонимо, іншого слова не підберу даже зараз, за такими круглими столами, де я сьогодні також перебував, було звинувачення зі сторони одних в іншу, багато розмови, але ніякої конкретної дії, такої спланованої програми, а що ми робимо завтра, на жаль, знову не відбулось. Єдине, до чого прийшли, що все ж таки дійсно потрібно виїхати і провести такий ж самий круглий стіл, але на території Донецьку, де будуть запрошені в тому числі і представники сепаратистів, які все ж таки потрібно садити за стіл сьогодні, хоче, хто не хоче, потрібно сідати і вирішувати цю проблему. Ми не повинні зволікати, ми не повинні чекати. Тим часом, поки ми ведемо переговори, тим часом, поки ми щось собі думаємо, що ми отримаємо? Гинуть десятками щоденно люди.
Ми сьогодні з вами побачили, що, на превеликий жаль, не тільки недієві силові структури, яких немає злагодженої системи, і ми спостерігаємо вже місяць часу хаотичні дії наших силовиків. Ми сьогодні отримуємо те, що Верховна Рада не дієва і не працює. І як не соромно мені говорити, як представнику сьогоднішньої Верховної Ради, але сьогодні, я думаю, всі глядачі, хто спостерігали за роботою Верховної Ради, чітко було видно. І правильно сказав Турчинов, що ми самі пришвидшуємо закінчення каденції саме цієї Верховної Ради. І це правда, і потрібно це визнавати, що якщо так ми будемо працювати, такі круглі столи будемо збирати, як сьогодні, де просто буде розмова, швидше за все, що результату ми тоді не отримаємо. Ну, щодо майбутнього проведення столу в Донецьку, екс-президент, верніше, перший президент України Леонід Кравчук закликав провести наступний круглий стіл не пізніше суботи-понеділка, ну, а в Донецьку провести такий захід лише в разі гарантії безпеки. Сергій Тарута гарантував, що він зможе забезпечити безпеку за 2-3 дні. Пане Олеже, ви також дивилися, принаймні, по телевізору цей круглий стіл, вся країна дивилася його по телевізору. Що ви для себе нового почули від учасників столу? Чи вдалося знайти загально спільний знаменник цієї розмови? Але, на жаль, пан Тарута не може забезпечити безпеку навіть свого офісу. Про яку безпеку він говорить? Він не контролює ситуацію. Дякую, пане Олеже. Не можна, звичайно, спокійно дивитися такі свідчення цієї жінки, яка розказувала справді про свої відчуття. Очевидно, що такі відчуття переповнюють сьогодні усіх мешканців і Донецька, і Луганська. І, напевно, не тільки Донецька і Луганська, а інших частин України і Східної, і Південної, і Центральної, і, очевидно, Західної. Ми всі переживаємо за ситуацію в нашій державі. І думаю, що кожен собі задає запитання, а що потрібно робити. Напевно, потрібні і круглі столи, потрібні дискусії, але ще більше потрібні рішення і Верховної Ради законодавчого органу. Ми про це згадували і Кабінету міністрів, правильні рішення, але особливо правильні рішення і правильні дії військових. Бо ми бачили, що дуже далеко інколи може бути від правильних рішень, від декларацій і до їхнього втілення. Звичайно, сьогодні потрібні круглі столи, але ще більше сьогодні потрібно завершувати антитерористичну операцію. Як би ми не називали, як би ми не ставились до таких процесів, ми сьогодні маємо в першу чергу відділити, з ким потрібно говорити за круглими столами, дискутувати у парламенті, на засіданнях Кабінету міністрів, а кого потрібно просто ізольовувати від суспільства, оскільки вони несуть величезну загрозу. І звісно, що викрадають людей і викрали, наприклад, 5 членів нашої організації останнім часом, так само, як і вбивають людей. Нещодавно, знову позавчора вбиті українські військові, на це не можна спокійно дивитися. Це не є мирні протестувальники, це не є ті люди, з якими можна дискутувати. За тими, хто вбиває зі зброєю, дискусія неможлива. На жаль, є так, що у нас в Верховній Раді є також ті люди, які позицію бандитів сьогодні втілюють у своїй бездіяльності в Верховній Раді. Насправді, ця Верховна Рада останнім часом зробила також і дуже багато доброго. І, звичайно, ми маємо сьогодні розглядати і критикувати цю Верховну Раду, її позитиви, негативи. І, звичайно, що буде інша Верховна Рада, буде краща. Зараз ми маємо об'єднатися біля законодавчого органу, оскільки він є легітимний орган. Зараз ми маємо приймати рішення, але ще більше домагатися, звичайно, у військових, у правоохоронців, наведення порядку. Це є головне питання. Не можна говорити з вбивцями, не можна говорити з п'ятою колоною, яка є і сьогодні в Верховній Раді. Потрібно очищувати правоохоронні органи від цієї агентури, яка не виконувала попередніх вказівок, правильних вказівок. А це є одна з причин того, що ця операція проходить так мляво, що ця операція проходить дуже часто з користю для зовнішнього російського агресора. Тому маємо всі сьогодні і дискутувати, і сідати за круглі столи. Нема питань і в Одесі, і, перепрошую, і в Донецьку, і в Луганську, і у Львові такі дискусії мають бути. Але я переконаний, що не місце, де буде ця дискусія, є визначальним. Насправді, важливими є сьогодні правильні державницькі рішення, чіткі рішення на те, щоб якнайшвидше цей бандитизм, який пропонує нам зовнішній агресор Російська Федерація і підтримує внутрішній ворог особі
в тому числі партії регіонів і комуністів, які є в нашому парламенті, ми маємо від того очиститись, тоді буде інша українська держава, тоді наша незалежність буде справді належним змістом наповнена, і будуть в нас кордони, і буде... Час. До нас приєднався Юрій Мірошниченко, дякую, що прийшли. Давайте подивимося ВО президента України Олександра Турчинова про його погляд на цей круглий стіл, а потім в режимі блісу перші висновки після нього обговоримо. Будь ласка, відео. Ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути, але для того, щоб почули, пам'ятаєте гасло, да? Почую кожен. І нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу. Почути людей, а не терористів. Я так розумію головний висновок. Пане Юрію, що в сухому залишку після сьогоднішнього круглого столу? Ви там теж були, ви для себе залишили? Коротко прошу. Мені здається, є вже міжнародний досвід, як ведуться переговори, як організовується така робота. І сьогодні ми чули заяву і Ангели Меркель, канцлера Німеччини, Федеративної Республіки Німеччина. Говорити треба. Можливо, і з тими людьми, які тримали зброю, можливо, і з тими людьми, які були достатньо радикально налаштованими. Але цю зброю треба покласти. В цьому я солідарний з головою Верховної Ради. Нам не треба стріляти. Нам не треба звинувачувати один одного. Нам треба пропонувати сценарії розв'язання цієї кризи. І от мені здається, на цьому круглому столі ми ще не підійшли до того, що, наприклад, ми говоримо, Верховна Рада, центральна київська влада пропонує певний сценарій життя Сходу. І, до речі, я хочу звернути увагу на те, що йдеться не лише про Схід, але й Захід, і Південь, і Північ, адже питання центру і регіонів відкрите. Питання посилення місцевого самоврядування відкрите. Питання забезпечення громадянських свобод і реалізації громадянином свого потенціалу відкрите. Оновлення політичної еліти питання відкрите. І які пропонують рішення національні політики, оце ми маємо сформулювати. На жаль, діалог розпочати. Я не є песимістом. Сам факт цього діалогу вже є позитивним сигналом для мешканців Сходу, для мешканців Заходу, для мешканців Півдня і Півночі. І от такий діалог, мені здається, він і посилює владу в цілому, і посилює надію на єднання України. Від себе дякую. Хочу сказати, що немає сценарію не лише в київських столичних політиків, центральної влади, але й в місцевої влади, очевидно, так само сценарію немає. Зорян Шкіряк, будь ласка. Але вони критично потрібні зараз. Ви знаєте, я так само брав участь сьогодні у круглому столі. В мене двоякі враження стосовно того, що я почув і побачив. Перш за все, безумовно, це надзвичайно важливо, що така дискусія проводиться. Що така дискусія проводиться на такому найвищому представницькому рівні. І ми всі сьогодні бачили, що в засіданні круглого столу брали участь найбільш вагомі авторитети, політики, святі отці нашої держави. Але при цьому ми повинні розуміти інше. Чи прагнуть насправді деякі люди сьогодні реального діалогу і реакції на ці речі? І ви знаєте, мене сьогодні просто вразив надзвичайно цинізм голови фракції партії регіонів Єфремова, який в абсолютно такій зухвалій формі під час свого 10-хвилинного виступу, вибачте, нахабно брехав, як кажуть, займаючись відкритою підміною понять, коли згадував Одесу, згадував Маріуполь, згадував інші місця і міста трагічних подій, але при цьому не сказав жодного слова, хто насправді винний, хто був ініціатором цього процесу і хто насправді має відповідати за ті безлади, які сьогодні відбуваються в державі. І виходить парадоксальна ситуація. Київська влада чує, а ті церкви, які сьогодні сприяють сепаратизму і діють виключно
у сценарії Кремля, який сьогодні нав'язаний Путіним і Лавровим, ви сьогодні чули, що вже міністр іноземних справ Росії відкрито говорить про те, що готові приєднати Схід України до Російської Федерації. Ну, він і не виключує можливість, Зоряне, це не готові, а не виключує можливість. Після цього, звичайно, ми повинні розуміти. Тому, Єгор, у мене сьогодні важлива заява публічна. Зоряне, і я звертаюся, я дам вам зараз тут... одне слово. Добре. Я звертаюся до фракції партії регіонів, я звертаюся до тих людей, які сьогодні виступали на круглому столі. Діалог буде можливий тоді, коли ви в найближчий час публічно, звернувшись до народу України, визнаєте агресію і окупацію східних областей України російськими військами. Ось тоді буде зрозуміло, що вони готові бути в діалозі і відстоюють збереження України як цілісної держави. Дякую, пане до цього змісту Степан Курпій я не бачу. І Віктор Кривенко, прошу коротко, друзі, без заяв. Я абсолютно Зоряна, тому що треба знати, з ким ми говоримо. Якщо для формування громадської думки, так, то потрібно говорити з політиками, священнослужителями, з політологами, знаними знаковими людьми в Україні, для того, щоб сформувати цю думку загальну. Але якщо мова йде про прийняття рішення і виходу з ситуації, то треба говорити і з тими людьми, які приймають рішення. На жаль, ті люди, які взяли в руки зброю, вони керуються не, очевидно, внутрішніми якимись чинниками, вони є керовані Кремлем. І тут збігаються інтереси так званої еліти. Єфремова, Ахметова, хоча він сьогодні говорив про те, що Донбас може знайти щастя тільки в єдиній Україні, але, ви знаєте, я також не чув від нього засудження агресії Російської Федерації, ні від Єфремова, ні від, ну, від комуністів це взагалі, вони вважають, мабуть, що російські війська принесли щастя в Крим і зараз на схід України, але від партії регіонів ніякого засудження нема. Тобто, для того, щоб домовлятися, ми повинні однаково оцінювати ситуацію, що це є агресія, що діють диверсійні групи, що діють озброєні диверсанти і сепаратисти. І тому з цієї логіки треба виходити, і з цієї логіки треба шукати вихід. Дякую, спільний знаменник. Віктор Кривенко, будь ласка. Ну, тут потрібно нам чітко розуміти, що люди виходять більшістю мотивовані за гроші, але, на жаль, є певна соціальна база, яка не відчуває майбутнього. 23 роки країна деіндустріалізувалася. Тим паче зараз, коли ринки Росія закрила, у людей взагалі немає відчуття. І у нас є ризик, що через 2-3 місяці ми вже отримаємо революцію, тільки де більшість буде не за гроші, а реально від відсутності будь-якого економічного майбутнього. І, можливо, до тематик цього круглого столу треба все-таки додавати ті теми, ті напрямки, ті реальні кроки, які зробить держава для того, щоб люди відчували, що вони зможуть свою сім'ю прогодувати, себе і мають майбутнє. Щоб вони не готувалися до еміграції кудись, а все-таки бачили, що тут ми можемо залишитися, у нас є майбутнє, Київ про нас дбає, і ми будемо з ним партнерами. Ну, цікаву думку, як на мене, Сергій Соболєв сьогодні висловив на цьому ж круглому столі, представник фракції «Батьківщина», сказав, що а які вимоги в тих людей, які захопили адмінприміщення в Слов'янську, в Краматорську, якщо вони хочуть не довіряють владі, будь ласка, вибори президента. Якщо не довіряють парламенту, будь ласка, вибори парламенту. Якщо не довіряють місцевій владі, будь ласка, вибори мерів, щоб вони не були народними призначеними на площах, а обиралися на голосуванні. Ну, про що говорити під час цього круглого столу, якщо він буде навіть в Донецьку з представниками так званих сепаратистів? Стосовно вимог сепаратистів, ну, колеги, мабуть, краще сказали, вони політики, але найстрашніше те, що за місяць-два економічної безнадії, в них з'явиться соціальне підґрунтя. І якщо ми зараз не будемо, і воно вже з'являється, якщо ми зараз не будемо говорити про конкретні економічні речі, бо годувати сім'ю треба сьогодні, треба відчувати майбутнє. Всім зрозуміло, що від відчуття майбутнього у людини... Дякую. Ну, ситуація складна, знаю, читаю, що там вже і грошей не вистачає в банкоматах, верніше їх немає взагалі, і бензин закінчується, і магазини закриваються, лише на ринку можна купити якесь продовольство. Сергію, ваша оцінка? Ви якраз говорите зараз про те, і ми всі говорили практично про одне і те ж саме, про те, що сьогодні має бути в нас два напрямки роботи, над якими повинні працювати. Перше, з сепаратистами розмови практично дійсно не повинно бути, має бути чіткий план, і те АТО, яке сьогодні проходить, на жаль, все ж таки ми бачимо не зовсім результативно, тому
тому що гинуть щоденно мирні люди, які ніякого відношення не мають до дій сепаратистів. Але сьогодні величезна кількість людей, все ж таки більше як 95%, сидить і чекає надії від того, що влада врятує, від того, що буде чіткий план дій, що яке має завтра робитися, в тому числі оці економічні питання, за які тільки що говорили. Тому до тої пори, поки ми будемо сидіти з Києва, управляти якимись процесами, намагатися дискусувати, як ми сьогодні говоримо, дискусувати можна на території всієї України і потрібно. На територію Сходу сьогодні потрібно сідати і шукати шлях виходу з тої критичної ситуації, яка є вже зараз. Для того, щоб в першу чергу переконати більшість мирного, нормального населення про те, що влада розуміє, куди йде, влада розуміє, що робить, влада гарантує їм, що та проблема, яка є сьогодні, досить швидко буде вирішена. І тим же самим часом працювати над тим, щоб укріпляти сьогодні наші правоохоронні органи. Говорили, ми їх потрібно почистити, так. В тому числі треба дочистити, але сьогодні все це не на часі. На часі сьогодні, щоб спрацювали всі органи, які і Верховна Рада на законодавчій базі забезпечила, ми повинні конкретно дати план дій сьогодні Сходу. Це децентралізація, якої всі чекають, і не тільки на Сході, а й на Заході. Це сьогодні все ж таки конкретна інформація, а коли ті місцеві вибори, про які тільки що ви сказали, люди чекають, люди хочуть змін. Але вони їх поки що, на жаль, від нас не бачать. Тому що ми порядок денний в Верховній Раді складаємо незрозуміло, над яким питанням працюємо, а точніше, як сьогодні я вже говорив, практично не працювали. Тому два напрямки. Перше – це гарантії народу України, не тільки Сходу, і Центру, і Заходу, про те, що влада працює. Що сьогодні ті меседжі, які посилають зі сторони Росії, що, можливо, вони приєднають, а, можливо, хтось здає. Так, як в свій час говорили про те, що Крим здали, сьогодні йде мова про те, що, можливо, Східні області здають. Ні, Україна нікого і нічого не здає. Влада сьогодні працює над тим, щоб врятувати ситуацію. І коли буде конкретний меседж для народу, тільки після того ми можемо отримати результат. Про Верховну Раду знову. Думаю, що люди мають знати, хто в Верховній Раді працює, а хто не працює. І мають аналізувати результати голосування. Так само люди мають знати іншу правду, ті, що є сьогодні на Сході України. І не дарма ті терористи підривають сьогодні вишки телебачення, щоб люди не дивилися каналів, щоб не дивилися нашої програми, щоб люди не знали правди. А правда ще є в тому, що 23 роки Донбас, як і всю Україну, обкрадали. На Донбасі була група олігархів, які об'єднали біля себе відповідні політичні групи, завели їх до Верховної Ради, обкрадали їх всі ці роки. Вони мали свого вожака, вони цього вожака втратили. Цей вожак сьогодні є, як у стаї, він в Росії, він втік. І ця група не знала, що робити довгий період. І вирішила схопитися за оцю російську агресію, за дестабілізацію ситуації. І їм сьогодні вигідно торгуватися оцією ситуацією. Мовляв, ми хазяї на Донбасі, і ми вимагаємо, щоб з нами говорили. Що з вами говорити, шановні представники кількох олігархів? Треба людям розказати правду про вас, що всі бюджетні гроші, які йшли нібито на шахти, на їхню модернізацію, йшли в кишені кількох людей. І через то шахтарі гинуть на шахтах, і через то сьогодні в копанках гинуть, що ви заробляли на них мільярди, а ще на здачу золоті батони, які покинули, не встигнувши взяти собі в кишені, бо вже не влізало це багатство. І тому сьогодні вам вигідно така дестабілізація, вам вигідно те, що там відбувається. І ви це робите в Верховній Раді, не приймаючи правильні рішення. Ви сьогодні ніби хочете говорити від Донбасу, не давав він вам повноважень. І дуже скоро ви в тому переконаєтесь. Люди дізнаються правду, що ви просто групка злодіїв, які пили кров їх всі ці роки. І вони об'єднаються навколо справді ідеї єдиної України, соборної, правової держави. Обов'язково це настане. Я думаю, що ми станемо сильніше через цю агресію. Ми вичистимо нашу державу від цього внутрішнього ворога. Ми обов'язково зміцнимося, у нас буде сильна держава, і ми будемо захищати нашу Україну. Дякую, друзі. Будь ласка, займіть свої місця в залі. Запрошую до слова Зоряна Шкіряка і Юрія Мірошниченка. Поки ви йдете, ще одне відео подивимося. Будь ласка, до пюпітрів. Російський канал Life News продемонстрував сьогодні в ефірі події вчорашнього дня, коли сепаратисти-терористи напали на колону українських військових. Загинуло 7 українських військових, кілька десятків поранені. Як з'ясувалося під час перегляду цього відео, російські журналісти діють разом у зв'язці з терористами, які обстрілюють українських військових. Давайте відео подивимося. Thank you.
Журналісти бачать колону українських військових. Ось вони знімають цих терористів, які обстрілюють, потім і вбивають українських десантників, які їдуть колоною до Слов'янська. Знімають їхнє пересування, знімають їхнє зосередження по так званій зеленці. І потім знімають, як розстрілюють українську колону. Ну і після цього подивимося ще одне відео. Ось все, що залишилося від української техніки. Ось гранатомети, які застосовуються проти українських військових. Ну і спалена українська техніка. Ну і далі подивимося заяву заступника секретаря РНБО Вікторії Сюмар трошки пізніше з новою ініціативою від української влади, як обмежити діяльність от таких російських журналістів, які діють фактично разом з терористами на території української держави. Ну, ваше ставлення до цього і взагалі, чи треба обмежувати діяльність, можливо, українських журналістів і російських журналістів в цій ситуації? Будь ласка, пане Юрію. Я вважаю, що діяльність журналістів не можна обмежувати. І насправді, якби ми не мали ці кадри, ми б і не знали, що робилося і хто стріляв в наших військових. Журналістів обмежувати не можна, і хоча інколи є спокуса це робити. Я вважаю, що попередньої влади була велика помилка, що вона намагалася, скажімо, певною мірою формувати редакційну політику і спонукати журналістів до тих чи інших дій і матеріалів. Що стосується взагалі ситуації, то я вже говорив, і мої колеги мене підтримали, що ми переможемо не зброєю. Ми переможемо планом, який буде давати місце кожному українцю, де би він не жив, на сході чи заході, півдні чи півночі, щодо свого майбутнього, своєї родини. Звісно, сьогодні гаряча точка – це Схід. Але так само відчувають, можливо, розгубленість і мешканці Центральної України, і Західної України. Я серед своїх родичів знаю багато, хто з Івано-Франківської області вимушений їхати за кордон і працювати там. І, звісно, вони би хотіли працювати в Україні. І, звісно, вони з оновленням влади очікували, що ситуація зміниться. І це виклик для нас, для Верховної Ради, для, можливо, нової політичної еліти, для оцих хлопців, які ми бачимо сьогодні в цій залі. Я сподіваюся, що побачимо і як активних політичних діячів. Тому що сьогодні вже ми маємо нове покоління людей. Сьогодні навіть ті, хто є в парламенті, не завжди згодні з діями тих політичних партій і ватажків, які не здатні дати адекватні відповіді. Вони готові змінюватись, але без зміни в цілому системи і культури цього, політичної культури цього зробити неможливо. Тому ми можемо перемогти планом майбутнього, як казали науковці, експерти, які дасть можливість реалізувати себе і в економіці, заробити собі на прожиття, і в політичній сфері, де ми будемо розвивати демократичні інститути, і в сфері безпеки, де ми не будемо боятися вийти на вулицю або звернутися до міліціонера, оскільки на сьогодні, на жаль, багато хто правоохоронні органи сприймає як джерело небезпеки, а не захисту. Цілий комплекс викликів, які постали перед Україною, які ми умовно називаємо європейськими цінностями. Це те, на що чекали наші люди, коли виходили на Майдан. Це те, на що чекають сьогодні наші люди, які живуть на сході України. От я знаю Віктор з Дніпропетровська, він обізнаний ситуацією там. Він працював дуже багато і на провідному підприємстві. Я думаю, що він знає, наскільки важливо зберегти потенціал і розвивати його. З свого боку, можу сказати, хоча я і позафракційний сьогодні є, що я готовий працювати, я готовий. І, напевно, нам треба об'єднуватись в нові політичні сили, до речі, це важливо, об'єднуватись однодумцям, бо ми ось сьогодні в цій залі не бачимо, от серед нас немає суперечності. Пане Юрію, є... можливо, народ і вимагає виборів дочасних Верховної Ради, бо у вас немає суперечностей, а на Майдані і в Донецьку, на Майдані загинуло дуже багато людей, зараз в Донецьку гинуть, а нинішня Верховна Рада не в змозі вирішити ситуацію мирним шляхом. Ну, насправді в змозі. Я вважаю, що багато, що залежить не стільки від Верховної Ради, скільки від політичного керівництва країни. Наприклад, якщо ми говоримо про Верховну Раду, створена тимчасова спеціальна комісія, яка мала напрацювати зміни до Конституції, які мали бути вже давно представлені, в тому числі на цьому круглому столі. Як ми бачимо розвиток регіонів, яке є майбутнє у місцевого самоврядування, як вирішуються питання безпеки і так далі, і так далі. Ми цього не бачимо. На жаль, це ж не залежить від депутатів. Все, що залежало від нас, в тому числі пропозиції, ми внесли і готові працювати. Але політичну волю
треба реалізувати через політичні постаті. Тепер друге питання. Говорили про ініціативу, яка лунає зі Сходу, провести референдум. Не те опитування, яке ми мали, яке викликає багато питань, м'яко кажучи, викликає, а по суті не є референдумом. А провести всеукраїнський референдум, якщо ми говоримо про самоврядування російську мову, не треба боятися. Навіть виникла ініціатива провести 25 травня разом з президентськими виборами таке опитування. Де воно зараз зникло? Від депутатів це залежить. Тому я вважаю, що нам треба не шукати ворогів, в тому числі серед політиків, а класти на стіл проекти рішень, і давати можливість їх обговорювати на цьому круглому столі. Дякую, пане Зоряне, вам слово. Ну і не можу не запитати. Ви висувалися кандидатом в президенти, зараз ви знялися з виборчих перегонів. В якому статусі ви зараз знаходитеся? І для чого було балотуватися, для того, аби за тиждень до виборів свою кандидатуру знімати? Дякую, Ігор. Спробую відповісти коротко. Ну, перш за все, не за тиждень, а трошки більше, за два тижні. По-друге, скажу вам відверто, стосовно чому я балотувався, я вже неодноразово про це говорив публічно, і чому я таке рішення прийняв, воно мені далося нелегко. І я не хочу просто витрачати час на те, щоб, власне, повторювати. Чому знявся? Значить, перш за все, я хочу сказати, що як і під час прямого ефіру на національних дебатах, я повідомив про те, що я припиняю участь у виборчій кампанії. Оскільки згідно з українським законодавством, сьогодні жоден кандидат, який бере участь у виборах, не може знятися після 2 травня. Тому це дуже важлива річ, коли ми говоримо про зняття і про припинення виборчої кампанії. Це рішення є моїм політичним рішенням і громадянським вчинком, якщо хочете. Сьогодні надзвичайно складна ситуація в країні. І ми повинні усвідомлювати відповідальність кожного, в першу чергу, перед українським народом. Ми можемо скільки завгодно одягати рожеві окуляри. Ми можемо скільки завгодно намагатися один одного переконувати в певних речах, але при цьому ми не можемо не помічати очевидного. В Україні відбувається війна. Сьогодні пряма військова агресія Російської Федерації на територію України є визнаним і доведеним фактом. І вчорашній ганебний, брутальний, цинічний розстріл українських десантників ще більше переконує нас в тому, що насправді відбувається в нашій країні. За таких обставин ми повинні усвідомлювати те, що сьогодні головною ідеєю складової цих дій Путіна на території України є зрив президентських виборів. І ми повинні чітко розуміти те, що сьогодні будь-яке затягування процесу – це є небезпека для існування цілісності нашої держави. Повірте мені, що мені достатньо важко. Я пройшов довгий шлях політичної боротьби з режимом Януковича. Я пройшов довгий шлях боротьби поруч з Юлією Тимошенко, поруч з Петром Порошенко на Майдані. Я з повагою відношуся до кожного з найбільш рейтингових кандидатів в президенти України. Але сьогодні ми повинні усвідомити, як би нам цього не хотілося, але один тур голосування – на виборах президента сьогодні значно прискорить ті дії влади, які зможуть кардинально змінити ситуацію в країні. Тому, на моє переконання, я сподіваюся, що й інші кандидати в президенти, які об'єктивно сьогодні не мають жодних шансів перемогти, звернуться до людей про припинення своєї кампанії і підтримують проведення виборів один тур. Прошу, оскільки три тижні додаткових, які ми можемо отримати, можуть слугувати небезпекою для нашої держави. Пане, а політики мають сісти і домовитись. Єдине в мене технічне запитання. Ваше прізвище в бюлетенях буде вказано чи ні? Чи там буде штамп вибув? Я дуже прошу всіх виборців пам'ятати одне.
я для де-юре я буду залишатися у виборчих бюлетнях, але я дуже прошу не вважати мене кандидатом в президенти, не голосувати, а надати підтримку тому кандидату, який сьогодні має можливість якнайскорше перемогти на виборах. Штампу вибув не буде в бюлетенях, правильно? Ні, на жаль, це неможливо, і це пояснення дав Андрій Магєра. Дякую, я ще все ж таки повертаючись... Так, в законі, тому... Хоча раніше процедура була, і штамп вибух ставилися в бюлетені, чому зараз не передбачили? Зараз немає, мені здається, Зарян, я, до речі, поділяю його громадянський мужній вчинок, тому що, дійсно, проведення виборів президента в один тур дають шанси Україні легітимізувати швидше українську владу, а президент є суб'єктом, в першу чергу, реалізації зовнішньої політики України, стати активним переговорником на міжнародному рівні. Тому абсолютно з повагою, до речі, Зоряна, публічно можу висловити вам повагу за ваш вчинок. Дякую. Я ще одне відео подивимося. Вікторія Сюмар з ініціацією проведення реєстрації, акредитації для російських журналістів, які працюють на території України. Скажу, що в Росії подібна акредитація працює понад 15 років. Тобто без акредитації МЗС Росії ви, як журналіст, не можете навіть камеру ввести на територію Росії. Вас її просто відберуть прикордонники на перетині під час перетину російського кордону. Давайте Вікторію Сюмар послухаємо. Якщо журналісти російські допитують українських працівників Служби безпеки України, офіцерів Служби безпеки України, допитують разом з терористами, то для мене ці журналісти стають так само терористами. І це визнано в усьому світі. Ви можете собі уявити десь журналістів, які працюють разом з терористами? Це означає, що єдиний центр координації і цих так званих журналістів, і цих так званих терористів, якщо вони працюють у зв'язці. Тоді ці журналісти стають терористами. Це не ЗМІ, це не медіа. Це засоби пропаганди, скажемо відверто. Ми вводимо реєстрацію іноземних журналістів і будемо допускати сюди тільки за умов дозволу з боку Міністерства закордонних справ України. Це рішення Ради національної безпеки і оборони. І на його виконання Міністерство закордонних справ здійснює ці заходи. Ну, щоправда, раніше було рішення РНБО так само про запровадження візового режиму з Росією, воно досі не реалізовано. Подивимося, як покаже час, чи буде реалізоване це рішення. Прошу коротко. Вводяться в дію указами президента. Ну, тут немає що додати. Я думаю, що ми всі прекрасно усвідомлюємо, що сьогодні проти України ведеться не тільки війна, і ведуться не тільки бойові дії, а в першу чергу достатньо спланована і, знову ж, цинічна інформаційна агресія і інформаційна війна. Ті канали, про які ми сьогодні згадували, до речі, той самий LifeUS, можна абсолютно сміливо вважати інформаційними терористами, що здійснюють таку саму пряму, але інформаційну агресію на цілісність території України. І, звичайно, на мій погляд, Україна повинна реагувати. Якщо ми говоримо про просто журналістів, які представляють ті чи інші канали, це одне питання. Журналістика має бути відкритою. Але якщо ми говоримо про цілеспрямовану спецоперацію спецслужб Кремля, які контролюються безпосередньо президентом Путіним, то ми повинні давати відсіч і таких людей на території України не допускати. Ви знаєте, я не можу погодитися з цією логікою. Я вже, власне, свою точку зору висловив. Я проти обмежень діяльності журналістів. В першу чергу, тому що ми орієнтуємось не на Росію в своїх стандартах, в тому числі і діяльності журналістів, а на Європу. От там для європейців, наприклад, або для Сполучених Штатів, напевно, було би дуже дивним, коли б не давали можливості журналістам знімати. Що стосується самих сюжетів, які йдуть в медіа, то вони будуть продовжуватися йти. І це не залежить від того, чи є тут журналісти, чи немає. Відео є, вони беруть з наших каналів, тлумачать і так далі. Це інша річ. Що стосується нашої сили, наша сила полягає в тому, що ми є відкритими. От сьогодні ми маємо кадри, які отримані від російських журналістів, але сьогодні ми можемо давати оцінку тим діям, хто стріляє в військових. Так само, я вважаю, що ми повинні все ж таки перемагати своїми
європейськими цінностями, а не шляхом обмеження свободи слова. Дякую, друзі. Будь ласка, займіть свої місця в залі. І запрошую до слова Степана Корпіля і Віктора Кривенка. Хочу від себе сказати, що справді журналісти навіть російські різні. Зокрема, журналіста російського видання «Нова газета» захопили в заручники сепаратисти. Терористи тримали його більше доби, катували, били. Тобто журналісти різні, до навіть російських журналістів по-різному ставляться. Донецькі, слов'янські терористи, які захопили там адміністративні приміщення. Давайте подивимося ще Ріната Ахметова. Він сьогодні сказав про те, що щастя Донбасу є в єдиній спільній Україні. Будь ласка, відео. На вулицях стріляють і вбивають людей. І це огромна біда для нашого краю. Ми живемо в біді. А я хочу, щоб Донбас і кожен житель нашого регіону був щасливим. Как мы этого можем добиться? На мой взгляд, есть 4 сценария. Сценарий номер 1. Остается все как есть. Вся власть в Киеве, а регионы развиваются по остаточному принципу. Этот путь изжил себя. Сценарий номер 2. Донецкая Народная Республика. Ее никто в мире не признает. Мы попадем под огромные санкции. Мы не сможем ни продавать, ни производить. А это значит остановка производства, это значит безработица, это значит бедность. Сценарий номер 3. Присоединение к России. Я глубоко убежден, что это не надо ни России, не Донбассу. И сценарий номер 4, на мой взгляд, это единственно правильный путь. Это изменения в Конституции, децентрализация власти. Это тогда, когда власть не назначают, а выбирают. И это тогда, когда местная власть берет ответственность за настоящее и будущее перед людьми. Я глубоко убежден, что счастливым Донбасс может быть только в единой Украине. Ну ось так, єдина Україна через півтора місяці після захоплення Луганської СБУ, першого захоплення на Донбасі, Рінат Леонідович нарешті вийшов і сказав, ну, напевно, почав хвилюватися за те, що вугілля і метал він не зможе тепер продавати, бо будуть санкції. Правильно розумію? Ну, начебто правильні слова були сказані, очевидно, були сказані запізніло. Я протягом цього всього часу не чув жодного разу, аби Рінат Леонідович чи його сподвижники із Донбасу, такі як Єфремов, Чечетов і інші, які користали із того, що вони були справжніми господарями Донбасу, і вони ще фактично ними залишаються, я не чув від них жодного засудження агресії Росії. Я не чув жодного засудження анексії Криму Росії. Я не чув, щоб вони сказали, що сепаратисти мають скласти зброю. Навпаки, від них звучить, зокрема, від Королевської, про яку я забув згадати, від них звучать заклики, що треба припинити антитерористичну операцію. Ні слова про те, що сепаратисти і диверсанти мають скласти зброю. Для чого припиняти антитерористичну операцію? Для того, щоб перегрупувалися сили, щоб через кордон з Росії ще надійшла більш сучасна зброя, якою зараз користуються диверсанти і сепаратисти. Оце от важко зрозуміти. Зрозуміло, що така жорстка дестабілізація, мабуть, невигідна олігархам. Ніхто ж не проти посилення сили регіонів, так? Ніхто не проти того, аби місцеве самоврядування мало більше повноважень. Але ми також повинні задуматися над тим, а хто буде дотувати оці регіони. Так, от ми протягом 25 років як мантру чули від сподвижників Януковича, Ахметова і так далі, що Донбас кормить всю Україну. Насправді це ніколи не було так. Донбас кормив хіба що олігархів, а насправді регіон був дотаційний на 60% приблизно. Той чи інший час там плюс-мінус, але дотаційний. Тобто, якщо регіональний Донбас буде мати більше повноважень, виникає питання, а хто буде доплачувати, хто буде догодовувати? Тому, крім
А прав потрібно думати ще й про обов'язки. От якщо це все розподілити і зрозуміти, що не все так просто, що від одного запису, що самоврядування там вирішує все, нічого не зміниться. Тому тут дуже має бути серйозна дискусія. Але дискусія неможлива в умовах терору. Який можна проводити референдум, коли вільне волевиявлення фактично з цього приводу, як мінімум, у Луганську і Донбасі є неможливе. Під дулом автоматів Дякую. Воно неможливе. Ми знаємо приблизно настрої людей. Там абсолютна більшість людей є за єдину Дякую, Україну. Дякую, пане Вікторе, чи готова економіка Донецького, Луганського регіону до створення незалежної держави, або до приєднання до Російської Федерації? Перше, не готова, а друге, загальна рамка. Тобто Україна, окрім цих двох військових конфліктів сучасності, вже 23 роки приймає участь в двох інших таких світових конфліктах. Перший – це конфлікт за інвестиції, другий – за голови. Ми з вами знаємо, що у нас 6,5 мільйонів наших співгромадян працює за кордоном. Через те, що вони в Україні не можуть реалізуватися, це третина всього населення працездатного. Хтось на сході на штукатурці, ну, хтось на заході апельсини збирає, доглядає пенсіонерів, і з них там 200-500 тисяч – це супервисококваліфіковані люди. І друга війна – це війна за інвестиції. У 2009 році ми зупиняли стратегію одного видатного патріота. Він справді дуже любить Україну, патріотична людина, але не ті книжки читав економічні в дитинстві. Який в цій стратегії було, що в світі 26 глобальних проблем, пандемія, тероризм, Україна може вирішити дві. Чиста вода і продовольство. Нам залишали всього 4 галузі. Аграрна, транзитна, ресурсовидобуваюча і туристична. Для цих галузей треба всього-навсього 10 мільйонів населення. Із них українців потрібен всього 1 мільйон для туристичної. Ну, тому що там мексиканцю чи іншому емігранту буде важко автентику вдавати в цій галузі. І відбувалася масштабна деіндустріалізація. Тобто країна, всі країни з нещасних рисових аграрних країн дряпаються до високотехнологічних, а нам співають мантру, що лише село нас врятує. Село дуже важливе. Ми повинні стати світовим лідером в екологічному експорті, в зерновому експорті. Але воно не закриває всього того населення, яке є на цій території. І на сьогодні ми бачимо, що та стагнація промисловості, яка є в центрі і на сході, її неконкурентну спроможність, вона є наслідком як цілеспрямованої світової політики, і це правильно. Тобто кожна країна, це повністю нормально, намагається себе зробити високотехнологічним, а іншого – сировинним додатком. І зараз, коли останній ємний ринок закрився фактично, ми справді будемо мати через 2 місяці суперсерйозну проблему, яка буде мати вже велику підтримку населення. От, і це буде революція, яка на сьогодні нам ще і не снилася. Якщо зараз уряд не почне, перше, створювати фонди, які будуть закуповувати продукцію машинобудування, яку можна або експортувати, або в лізинг чи іншими механізмами віддавати в українську промисловість. Друге, на сьогодні склалася чудова політична ситуація, як з Німеччиною 45-го року. Всі знають, що в 44-му році був розроблений план Моргентау, який передбачав з Німеччини зробити аграрну країну з метою її послаблення. Бо Версальський договір був слабенький, вони якимось боком взяли і за 20 років знову стали промисловою потужною країною, яка стала настільки потужною, що почала іншим загрожувати. Тому треба зробити з неї аграрну. Але їм в лапках пощастило, Радянський Союз відтяпав половину території. От. І з Заходу потрібно було, почалася конкуренція вітрин, а в кого ж краще? Кому ми доведемо? У нас на Східній чи на Західній Німеччині? І дозволили. Дозволили все-таки, щоб там була промисловість, щоб там були технології. Пам'ятаєте, як Росія нещодавно не продала Німеччина не продала Opel росіянам? Тому що технології не виходять. Це знову-таки світове... Я завершую. І там з'явився свій Аденауер, який розумів справжню суть світової економіки, цю конкуренцію за інвестиції. І зараз світ так само, завдяки Криму і цим подіям, готовий нас за себе залучати і пом'якшувати бар'єри. І прибрати те рішення, що ми лише сировинний додаток, а що ми були високотехнологічною державою. Друга позиція – це те, щоб зараз у нас є спеціальне міністерство. От, воно повинно Південно-Східну Азію, Африку, за підтримки політичної Сполучених Штатів і Євросоюзу відкривати нам ринки. У нас куча нетарифних бар'єрів. Наша продукція до сих пір там затребувана. І в першу чергу це східні регіони, і цим треба займатися. І третє, останнє, необхідно створити точки зростання.
Ми 23 роки намагаємося будувати економіку в усій державі. В 3-мільйонній, 5-мільйонній державі можна одразу навести лад. І прокурора, і податківця всіх поміняти, перевчити, заплатити нормальну зарплату. В великій державі всі країни світу йдуть паралельними шляхами. Дерегуляція, боротьба з корупцією, але створюють точки зростання. Польща, Туреччина, Угорщина, всі країни світу створюють індустріальні парки, створюють технополіси, в яких одразу умови господарювання, і це надактуально зараз для Сходу. У нас мав бути з паном Тарутою на це в цю п'ятницю захід, але через політичні події. Таки відбувся, я кілька смс зачитаю. Чим більше ви будете їх жалеть, тим більше територію вони відхапають. Їх потрібно уничтожати і немедленно. Одеса, про терористів. Необхідна мудрість, цензура в ЗМІ про АТО, тотальна патріотична контрпропаганда і нейтралізація п'ятої колони на місцях, розвідка в Росії, окремий договір з США, адресна допомога Донбасу. Про що ви говорите? Де війна з Януковичем? І ми, українці, це знаємо. Домовлятися з Путіним, знак запитання. Не можете воевать с зэками, наймите зэков, результат будет через неделю. Как можно вести диалог с теми, кто еще недавно призвал расстреливать Майдан? Это предательство Майдана. Регионалы с коммунистами саботируют банду Тимошенко. И далее пропозиция. Делается объявление, радио, телевизор, радиоточка, кто против диверсантов в течение 24 часов оставить населенный пункт, потом террористы защищаются. Друзья, мало часу, будь ласка, финальная реплика. Зоряна, с вас почнем, але дуже коротко. Шановні українці, я ще раз повертаюся до виборів президента. Я не припинив участь у виборчій кампанії на користь когось з кандидатів. Я припинив її на користь України. Сьогодні час визначатися. Патріотизм – це тоді, коли ти усвідомлюєш свою відповідальність за майбутнє нашої країни. Дякую. Тримаємося. Слава Україні! Юрій Мірошниченко, будь ласка, коротко. Я хочу сказати, що виклики, які постали перед країною, вимагають єднання нашого. Іде боротьба за майбутнє нашої країни. І дорога ціна сьогодні сплачена і життями навіть людей на Майдані, і сьогодні на сході України. Трагічна доля зараз спіткала нашу країну, але мені здається, ми цілком здатні подолати всі ці виклики, якщо ми об'єднаємося. Я переконаний, що нам треба виводити на політичну арену нові політичні сили, нових політичних лідерів і давати можливість діяти Україні за європейськими стандартами. Олег Панькевич, будь ласка, коротко. Не може бути смерть Небесної Сотні даремною, так само, як і тих військових, які гинуть і ці найближчі дні загинули на сході України. І не можна боротися з терористами, з бандитами, які мають зброю без зброї. І їх миром не можна перемогти, про що сьогодні говорилося. Не можна заговорювати проблему. Сьогодні мусить бути закінчена ця справді боротьба з цим злом, який є на Сході. І на круглому столі, сьогодні дуже добре говорив Філарет, час. Маємо об'єднатися біля наших цінностей. Мамою не торгують, батьківщиною не торгують і мовою не торгують. Дякую. Сергій Лабазюк, прошу дуже коротко, у нас зараз вироблять зефір. Слухаючи своїх колег, слухаючи інших політиків, керівництво країни, розуміння є таке. Всі бачать, куди йти, єдине, немає тої політичної волі і об'єднаної цілі, на яку потрібно сісти, прописати на бумаги і йти саме до того якраз кінцевого результату, який від нас очікують сьогодні люди. Дякую. Віктор Кривенко, прошу коротко. Нас не об'єднає картина минулого. Там занадто багато різних образ один на одного. Нас не об'єднає сьогодення. Тому що різні інтереси і, на жаль, там, кому за дітьми бігти, кому на роботу, в кого кредит. Нас об'єднає лише спільна картина майбутнього. І я закликаю тих, хто зараз балотується в президенти, все ж таки її написати і її економічну складову. І спільна картина майбутнього справді може бути тим об'єднуючим, але щоб це були не декларації, а конкретні кроки. 1, 2, 3, 4, 5. Дякую, Степан Кортов. Російська агресія виявила усі наші слабкі місця, показала, хто є хто. Ми зараз бачимо, наскільки була слабкою наша армія, наскільки прогнила система правоохоронна. Але є і позитив. Ми знаємо, що з цього треба виходити. Плюс практично весь світ піднявся на підтримку України. Можливо, ця підтримка ще не є така потужна, але вона з кожним днем сильніша. І це є дуже важливо для нас. Дякую. Це було сьогодні про головне. З вами був Єгор Чичеринда. Зустрінемося завтра рівно о 20-й, як завжди, на каналі ТВАЙ. До побачення. Дякую всім.